Державна судова адміністрація каже, що в Україні бракує суддів, зауважив це новий голова ДСА Зиновій Холоднюк. За останніми підрахунками, впродовж 4 років із судової сфери пішло 3 тисячі представників Феміди. Лишилось тим часом у всіх українських судах майже 5200 суддів із 6345 необхідних осіб. Тож більше 1150 посад нині є вакантними, каже Холоднюк, і водночас додав, що нині триває реорганізація місцевих судів і створення окружних. Нагадаю, що один із районних судів на Волині через відсутність суддів припинив працювати так само, як і міський суд Яремче. Загалом торік нестача суддівських кадрів становила майже 2,5 тисячі осіб. Найбільше вакансій у Херсоні та Білій Церкві.